Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події середи найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Завершення водогону у Таромському, пункти сортування побутового сміття, перерозподіл бюджетних коштів. У Дніпрі пройшла 61-ша сесія міськради. База дайвінгу, сонячні електростанції, новий тваринницький комплекс. ОТГ Дніпропетровщини презентували свої проєкти розвитку на регіональному інвестиційному форумі. До обласного центру прибула друга партія трамваїв із Лейпцигу. Після адаптації їх до українських колій міськими маршрутами курсуватимуть вже 15 нових німецьких вагонів. Картини, що співають. У Дніпрі відкрилася незвичайна виставка місцевої художниці «Акварельне адажіо». І тепер про це та інше більш детально. База дайвінгу, сонячні електростанції, новий тваринницький комплекс. Об'єднані територіальні громади Дніпропетровщини презентували свої проєкти на регіональному форумі «Розширення інвестиційного потенціалу територіальних громад». У заході взяли участь представники ОТГ, регіонального інвестиційного агентства, державних банків, бізнесу та потенційні інвестори. На регіональний форум розширення інвестиційного потенціалу територіальних громад зібралися практично з усіх ОТГ Дніпропетровщини. Прислали своїх представників і П'ятихатська громада. Вони презентували проєкт облаштування бази дайвінгу на території колишнього затопленого кар'єру. Там є вже території, є пів гектара заасфальтованої території, яка залишилася від бувшого щебеневого заводу. Є будинки на 4-5 господарів, які можливо відновити і запропонувати відпочиваючим, як будинки для відпочинку. І є такі локації, що можливо побудувати дерев'яні бесідочки, отаке облаштувати, і буде це дохід і до бюджету сільської ради, так як будуть і робочі місця по обслуговуванню. А от представники Межівської ОТГ розробили понад 70 інвестиційних проєктів. Зокрема, хочуть збудувати на території громади тваринницький комплекс, сонячну електростанцію, виробництво з переробки молока та сільгоспродукції і розробити мапу туристичних маршрутів. Ми розробили такий профайл економічної нашої громади і разом з ними визначили саме напрямки, за якими може реалізовуватися. Тваринницька галузь, переробна промисловість. Тваринницька – це саме переробка молока. В сільськогосподарській галузі – це зберігання і сільгоспродукції, це продукції рослинництва. Тобто є декілька проєктів, які дійсно створять як робочі місця, так і дадуть додатковий капіталу нашої громади. Окрім громад регіону, участь у форумі взяли також представники влади, бізнесу та потенційні інвестори. Вот этим громадам сегодня нужны конкретные решения. Решения, как привлекать инвестиции, как искать инвестора, кто такой инвестор, как ему презентовать себя для того, чтобы привлекать эти деньги и развивать наш Днепр, нашу область, ну и, конечно же, делать нашу страну красивее. Організатори кажуть, інвестиційний форум зібрав багато учасників і став гарним майданчиком для комунікації. Він не лише надав можливість бізнесу і громадам зустрітися, познайомитися, але й об'єднати зусилля для реалізації цікавих для розвитку ОТГ і області проєктів. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Бюджетні, земельні, соціальні питання. У Дніпрі відбулася 61-ша сесія міськради. Депутати затвердили програму розвитку земельних відносин, внесли зміни до програми надання паліативної допомоги, розширили перелік об'єктів для приватизації, узгодили план розвитку лікувальних закладів міста. Проголосували також за проєкт, що передбачає завершення будівництва водогону у Таромському. Селище Авіаторське рішенням сесії приєднали до Шевченківського району міста. А ще сказали так організації трьох муніципальних пунктів роздільного збирання побутових відходів. Вони з'являться у Дніпрі до кінця року. Пункти облаштують у Чечелівському та Індустріальному районах. Прийнято до комунальної власності гуртожиток на Любарського 90, тому що жителі давно зверталися з питанням прийняття цього гуртожитку в комунальну власність, тому що мають бажання приватизовувати кімнати, які є в цьому гуртожитку, а без прийняття в комунальну власність це неможливо. Так само затверджено список
послуг, які надаються в центрі надання адміністративних послуг. Тобто людина приходить в центр надання адмінпослуг і одночасно там може отримати більше 270 послуг. До Дніпра приїхала друга партія трамваїв з Німеччини. Всього 7 вагонів. Наразі їх адаптують до роботи на вітчизняних коліях. Трамваї переобладнують у міській вагоноремонтній майстерні. Після цього термін їхньої експлуатації подовжиться на 10-15 років. Нові трамваї планують запустити на 12-й маршрут. Також розглядається доповнення новими вагонами маршрутів номер 7, 17 та 19. Загалом Дніпро придбало у Лейпцигу 20 трамваїв, 15 вже прибули до міста, ще 5 доставлять десь в середині жовтня. Трамваї доволі неплохі. В трамваях имеется система кондиціонування кабіни водителя. Салон доволі в дуже хорошому состоянии. Вот всі необхідні елементи, які требують заміни, вони будуть замінені. І трамвай буде перекрашен в цвіт бренда нашого міста. Трамваи в Германии прошли глубокую модернизацию, имеют современную систему управления. Также мы рассматриваем возможность кредитования при помощи европейских инвестиций, в том числе на закупку новых машин. Также у нас есть проект по замене трамвайного полотна. Еще 4-5 лет мы можем говорить о том, что мы полностью обновим подвижной состав трамвая. Перші дорослі документи. Вже традиційно в Кам'янському 14-річним юнакам та дівчатам вручають ID-паспорти в урочистій атмосфері. Цьогоріч у центральному ЦНАПі така церемонія пройшла вже втретє. У ній взяли участь 18 юних містян. У головному ЦНАПі Кам'янського святкова церемонія. Вручають ID-паспорти юним кам'янчанам. Цьогоріч вона пройшла вже втретє. Отримала свій перший дорослий документ і 14-річна Валерія. Дівчина зізнається, дуже хвилювалася. Мені видали паспорт, я сіла, смотрю на нього, у мене руки трясуться, серце колотиться, я не знаю, що робити. Ну, в общем, я рада. Мати дівчинки Світлана подумки перенеслась у той день, коли й сама отримувала паспорт. Говорить, зараз усе набагато комфортніше і головне – без черг. Сейчас намного интереснее детям получать. Во-первых, паспорта совсем другие, оформление легко, быстро все. Совсем не так, как мы получали. ID-картки у ЦНАПі Кам'янського видають вже 5-й рік поспіль. Разом з паспортом юнаки та дівчата отримують також ідентифікаційний код. Він запрограмований всередину документу. Цього разу на запрошення ЦНАПу взяти участь в урочистій церемонії відгукнулися 18 юних кам'янчан. Інтерес к этому моменту у молодих кам'янчан возрастає. То есть мы всегда, когда документы подаются на обработку, мы предлагаем вот торжественное такое вручение. Либо можно просто прийти и в порядке очереди получить паспорт. Загалом у ЦНАПі Кам'янського та двох його філіалах зараз можна отримати понад 400 послуг. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ковід розповсюджується швидкими темпами, говорять у МОЗ. Щодня в Україні фіксують майже 3,5 тисячі нових випадків коронавірусу. Збільшується також кількість ушпиталених. За минулу добу черговий антирекорд. Госпіталізували 711 пацієнтів, відзначив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільша кількість хворих за попередню добу в Харківській і Тернопільській областях, а також у столиці. Натомість, попри навантаження на персонал медзакладів, їхні головні лікарі не поспішають надавати документи на виплату надбавок медпрацівникам. Їх мають почати виплачувати наприкінці місяця. Але дані до НСЗУ подали лише половина лікарень. З 11 вересня Національна служба здоров'я почала приймати ці заявки, щоб укласти договори і перерахувати кошти. Вчора на вечір тільки 784 заклади із майже з 1600 подали ці заявки на отримання цієї заробітної плати. Сьогодні Національна служба здоров'я і на своєму сайті, на сайті Міністерства охорони здоров'я, ми обов'язково опублікуємо перелік лікарень, які не подали ці заявки.
Стрімко шириться коронавірусна інфекція Дніпропетровщиною. Кількість недужих зростає щодня. За останню добу в регіоні підтвердили 176 нових випадків зараження. Від початку пандемії ковід забрав життя 90 жителів області. Лідерами по захворюваності залишаються Дніпро і Кривий Ріг. Медики працюють у посиленому режимі. Нині реанімація лікарні Мечникова повністю заповнена ковідними хворими. Серед пацієнтів – люди від 35 років. І зараз стоїть питання про відкриття ще одного корпусу для хворих на коронавірус. Сьогодні у нас 55 больних, 15 крайне тяжелих. Проводимо вентиляцію легких. При огромному рості заболіваємості ми не зможемо обезпечити всіх, хто буде нуждатися в допомозі. І на сьогоднішній день ми представляємо ситуацію, яка може случитися буквально через вважані дні. Щороку у світі реєструють понад мільйон випадків раку молочної залози. В Україні 16 тисяч, кажуть фахівці. З 2010-го кількість українок, в яких діагностували онконедугу, збільшилася на 27%. Серед факторів, які збільшують ризик виникнення захворювання, лікарі називають вік, генетику, дисбаланс гормонального фону, травмування, проблеми з екологією. Тому медики радять уважно стежити за своїм здоров'ям і не забувати про самооцінку. То есть ее должны насторожить любые уплотнения, любые изменения формы, любые покраснения, любые уплощения кожи, сама изменение кожи в виде лимонной корки. Точно так же надо осматривать и соски внимательно. Любые корочки на сосках, любые небольшие ранки, которые длительно не заживают, это все должно быть очень настораживающим фактором для женщин и быть поводом быстрее обратиться к мамологу. Виборчий процес у розпалі. Партії активно проводять збори та конференції, під час яких висувають кандидатів на місцеві вибори. Скільки вже зареєстровано в регіоні повноцінних суб'єктів виборчого процесу? Про це сьогодні розповість керівник відділу моніторингу Комітету виборців України Богдан Галенко. Вітаю вас. Доброго дня. Щодня ми бачимо партії, проводять збори, конференції. Розкажіть, будь ласка, скільки в регіоні та, зокрема, у Дніпрі вже зараз зареєстрованих законних суб'єктів виборчого процесу? Я не готовий сказати за регіон, але по Дніпру я вам скажу, що вже зареєструвалося як мінімум два кандидати в мери. Це Борис Філатов і Загід Краснов. А партійні списки теж зареєстровані лише пропозиція і громадської сили. Щодо інших, чесно кажучи, ми не знаємо, чи подали, чи не подали. Справа в тому, що залишилося фактично 3 дні на подачу документів, оскільки 24 числа останній день подачі документів, висування і подачі відповідно. Скільки ще очікують учасників цього процесу? Взагалі, чому вони так не поспішають? Дивіться, справа в тому, що дуже часто, ви знаєте, багато у нас студентів взагалі в країні, в останній день подають. Тому ми передбачаємо, що як мінімум ще буде і «Європейська солідарність», і «Слуга народу», і «Блок Вілкула» буде, і я думаю, що можливо і «Голос». Це принаймні те, що ми вже бачили в новинах про те, що відбулося. Поки що не було. Під час проведення усіх зборів і конференцій, чи усі партії дотримуються законодавчих вимог щодо прозорості, відкритості? На жаль, ми не можемо констатувати, що всі партії цього дотрималися. Дивіться, в першу чергу Виборчим кодексом передбачається, що має бути обов'язкове інформування про проведення конференції чи зборів на сайті політичної партії. Чому відбувається така перевірка? Це робиться для відкритості і для гласності. Таким чином, щоб можна було засвідчити, що саме на цій конференції чи то зборах був висунутий саме ті кандидати і саме в тому переліку, який він буде потім поданий. Оскільки ми ж маємо розуміти, що якщо ніхто не бачив, скажімо так, і зі сторони, так, то можна, це залишає поле для маневру в списках. І таким чином, можливо, буде прихована сама процедура порушення порядку висування. А порушення процедури висування – це вже є підставою для відхилення в реєстрації. Коли можна буде ознайомитися з повним списком кандидатів до місцевих рад усіх рівнів? Дивіться, питання в тому, що 24 числа закриває, фактично це останній день подачі документів на реєстрацію. Потім протягом 3 днів територіальні виборчі комісії мають
провести або реєстрацію, або відмовлення в реєстрації. Тому ми маємо, що у нас 25, 6, 27 у нас фактично буде остаточно зрозуміло, хто зареєструвався. До цього часу якраз територіальні виборчі комісії мають розмістити свої рішення, тобто постанови про реєстрацію чи то відмову в реєстрації тих чи інших політичних партій і кандидатів на місцевих голів. В приміщеннях, як мінімум, мають бути інформаційні стенди обладнання цих теркомісій, і ці постанови мають бути там вивішені. Також територіальні комісії можуть розробити свій порядок додаткового оприлюднення інформації, наприклад, чи то на своєму сайті, чи то на сайті місцевої ради, до складу якої вони, скажімо так, обирають нових депутатів і мерів. Також є постанова Центральної виборчої комісії, яка передбачає, що територіальні виборчі комісії мають надати, скажімо так, перелік кандидатур з відповідною інформацією до Центральної виборчої комісії для опрацювання і можливого оприлюднення в подальшому. Тобто у нас є сподівання, що на сайті Центральної виборчої комісії в розділі «Місцеві вибори 2020 року» з'явиться інформація про кандидатів в тому числі. Чи є вже порушення передвиборчої агітації? На жаль, так. Ну, дивіться, вже піднімалося. Де? Які саме? Вже піднімалося питання про бігборди, які були розміщені з порушенням. Взагалом, коли стартує час висування кандидатів і їх реєстрації, на цей час, по факту, заборонена будь-яка агітація. Багато політичних сил змінили свої бігборди, дійсно, вони прибрали і назви партій, ну, залишили слогани. Скажімо так, це в певну міру теж є порушення, ну, принаймні, воно не за формальними ознаками його немає. Але багато політичних сил, скажімо так, ну, принаймні, або деякі, ну, в кричущий спосіб порушили. Мало того, що вони розмістили свої бігборди на проплачених площинах облдержадміністрації, так і ще в багатьох навіть і не потурбалося про те, щоб закрити цю політичну агітацію, ну, принаймні, інформацію про політичну партію чи то суб'єктів майбутніх виборчих, ну, такі теж є. Також проводили зустрічі кандидати майбутні з виборцями, теж фактично цим порушуючи норми виборчого кодексу. Дякую вам за те, що сьогодні до нас завітали. Як триває виборчий процес та про зафіксовані порушення, розповів керівник відділу моніторингу Комітету виборців України Богдан Галенко. Доктора наук, спеціалісти у сфері ЖКГ, юристи, вчителі, будівельники та лікарі. У списку кандидатів партії «Опозиційна платформа за життя», які йдуть на місцеві вибори, професіонали своєї справи. В кожного за плечима колосальний досвід. Серед них і гендиректор медичного центру матері та дитини імені Руднєва Ігор Македонський. Поліцилі кажуть, про стан справ у медицині він знає не щуток, тому добре розуміє, що потрібно зробити, аби галузь стала доступною, а послуги якісними. Заслужений лікар України, керівник провідного лікувального закладу регіону. Ігорю Македонському проблеми медицини знайомі зсередини. І саме його партія «Опозиційна платформа за життя» висунула кандидатом в депутати Дніпропетровської облради. З нами Ігор Олександрович Македонський. Ми розуміємо, що медицина – це окрема тема, по якій у нашої партії завжди є своя принципіальна позиція. І ми готуємо роботу експертної групи, яка розробляє ряд ініціатив, які дозволять на городському і регіональному рівні скоректувати медицинську реформу. На форумі ОПЗЖ Ігор Македонський відзначив, він йде в обласну раду, бо це регіональний парламент. І від рішень обласних депутатів залежатиме в тому числі і подальша доля медицини. Зараз їхня команда розробляє 5-річну стратегію розвитку системи охорони здоров'я Дніпропетровщини, яка об'єднуватиме медустанови в містах, селищах та селах. Відсутствує взагалі критерій оценки эффективности работы лечебных учреждений. Тарифы, которые утверждены Минздравом и Национальной службой здоровья, не соответствуют требованиям. В частности, они в 30 раз ниже, чем в той же Германии. При этом нам говорят о европейской медицине. Ігор Македонський впевнений, медична галузь потребує інвестицій, а ще треба вибудовувати відносини на основі державно-приватного партнерства для інтенсивного розвитку лікарень області.
Есть социологические опросы, которые говорят о том, что 60% жителей Украины считают, что реформу надо продолжать со значительными изменениями. Вот эти значительные изменения мы должны отработать. 25% считают, что ее нужно прекратить. И только 6% удовлетворены происходящим. Поэтому я думаю, что у нас много работы. Наша команда действительно в силах скорректировать губительную политику нынешней власти. А это можно сделать в первую очередь через наш региональный парламент, областной совет. І ми будемо використовувати всі ці можливості. Яна Стриж, Данило Гмага, Open News, телеканал «Відкритий». Акварельне адажіо – таку назву має персональна виставка художниці мистецтвознавиці Олени Половної-Васильєвої. Вона відкрилася у Дніпровському будинку мистецтв. Загалом представлено 40 акварельних картин. Емоційне звучання душі авторки через її роботи відчула і знімальна група «Відкритого». Подорож до весняних берегів Орілі, чарівних краєвидів полонин та загадкових місць кам'яної могили. А ще шепіт морських хвиль, пісня степу та дріботіння літнього дощу. Усе це у нових картинах талановитої художниці-мистецтвознавиці Олени Половної-Васильєвої. Виставка її робіт відкрилася у Дніпровському будинку мистецтв. У своїх роботах вона зображує все, що западає в душу. Зимова серія робіт вилилась в таку невеличку кількість робіт, коли ми з донькою подорожували Києвом і були в музеї Пирогова «Просто неба», якраз взимку була красива зима. І от це мене надихнуло на створення цих робіт. І потім, вже, коли ми приїхали додому, я вже в майстерні намалювала. Це враження, мої враження від побаченого. В експозиції понад 40 робіт художниці. Вони настільки гармонійні з поезією та звуками, що у глядача виникає своя внутрішня музика душі, кажуть організатори. А сама назва виставки «Акварельне адажіо» відображає ліричну душу авторки картин. Адажіо допомагає нам чути оцю спокій, цю врівноваженість, цю оцінку прекрасну нашої природи, зимової в Пирогово, загадкової кам'яної могили, яка під Запоріжжям, літнього дощику, таких хвиль морських, які є у нас в нашій Україні. І все це допомагає відчути саме душу художниці, яка от в стилі адажіо сьогодні і представляє себе для наших мешканців. Одразу закохалася у ніжні роботи художниці і пані Олена. Ділиться, кожна з них вражає і насичена історією. Вона дуже чуттєвий художник, вона дуже ліричний художник, вона дуже тонкий художник. Її роботи дуже ласкаві, я би так навіть сказала. І тому біля кожної роботи ми відчуваємо, як вона зазиває нас в цей простір, який вона створює. А ось пан Андрій з авторкою акварели знайомий вже давно. І як ніхто знає творчу руку художниці. Говорить, кожна картина – віддзеркалення душі та характеру Олени Половної-Васильєвої. Кожна з цих робіт має ту особливість її енергетики, її темпераменту, її такого творчого, неспокійного такого характеру. Вона завжди в пошуці і вона в постійному розвитку знаходиться. І виставка ця демонструє якби чергову таку ступінь її розвитку творчої майстерності. Побачити незвичні картини художниці у Дніпровському будинку мистецтв можна до 16 жовтня. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Загасили вогонь, врятували їжачка. Рятувальники викликали на пожежу в село Гричани Петриківського району. Як з'ясувалося, займання виникло на відкритій території. Горіла суха трава. І через пориви вітру полум'я швидко розповсюдилося. ДСНСники вогонь приборкали, а ще знайшли їжачка. Тваринка сховалася від пожежі в старій автомобільній покришці. Рятувальники її дістали, напоїли водою та відпустили в безпечному місці. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше позитивних емоцій. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре.